За добу до обласної лікарні імені Мечникова доставили 7 поранених військових. Мінно-вибухові та осколкові травми грудних клітин і кінцівок вони отримали в Авдіївці, Пісках та Гранітному. Життю 3 бійців нічого не загрожує. 2 армійцям вже зробили операції. Наразі вони в реанімації. А ось давати прогнози стосовно життя ще 2 військових лікарі не беруться. Їх доставили до медзакладу в тяжкій комі. Зараз вони на апараті штучного дихання. Медики роблять все можливе, аби бодай стабілізувати стан військових, а вже потім готувати до операції. Если смотреть с точки зрения врача, скажу, что они несовместимы с жизнью. Но мы таких ребят лечим и зачастую спасаем. Разрушены структуры мозга, которые зачастую приводят к смерти. Те крайне тяжелые, терминальные, которые с повреждением структур головного мозга, они неоперабельные, они в коме 3. Нам надо, прежде чем повезти их в операционную, их надо подготовить, чтобы они стабильно держали все показатели, которые нужны, чтобы врачи, хирурги, анестезиологи провели операцию.